Як ви це бачите? Треба визнати, що ще влада попередня багато долучилася до того, що тема Криму, як незручна тема, вона вийшла з такого мейнстріму всередині України. Ну, 5 років були тільки розмови, це факт. Балачки, обіцянки. В інтерв'ю нашому Згадайте цю епопею про зміни до Конституції. От я про це і кажу. Особисто телеканалу АТR Петро Порошенко на день народження Мустафи Джемілєва наші журналісти підійшли. Він сказав, що у березні 2019 року вже він подасть до парламенту законопроект щодо кримськотатарської національної територіальної автономії. Цього, на жаль, не відбулося. Я ж кажу, що наскільки є можливим є відновлення. Спекуляції були, спроби торгувати були. Ну чого спроби? Реально торгівля була. Спроби відновити постачання води були, спроби постачати електроенергію були. Торгівля, вилов риби в Азовському морі продовжується. Ніяких рухів по захисту шельфу українського не відбувається. Росіяни як захопили ці газові вежі, вишки, ці бойка знамениті, так вони там і лишаються. У нас де-факто зараз уже Чорне море окуповане Росією. Ми з цього приводу до зміни влади нічого не робили. Ні в військовому, ні в безпековому, ні в політичному, ні в дипломатичному. А тепер чомусь раптом всі згадали, так і всі дивляться один на одного, як так сталося. Чому раптом тема Крима, вона пішла з порядку денного будь-яких там серйозних дискусій. Треба її повертати. Треба повертати тему звільнення і кримських татарів, які є де-факто заручниками в російських в'язницях в Криму. От про це все теж треба говорити. Треба повертатися до теми змін до Конституції і внесення туди статті про кримсько-татарську автономію. Ну, тобто про це треба все говорити. Наша кореспондентка під час засідання Верховної Ради у вівторок підходила до депутатів, ставила їм це запитання, втім конкретної відповіді вона не почула ні від кого. А Юрій Бойко, він навіть народний депутат України. Він навіть від опозиційного блоку за життя. Так. Опозиційна платформа. Платформи за життя, да. Бачите, ви теж Та народний депутат кількох скликань, до речі, він сказав, що вперше чує взагалі про це питання. І вони навіть не піднімали це питання. Ну, нічого не сподівано. Для людей, які захищають російські інтереси в Україні, в цьому немає нічого несподіваного. Добре, а якщо до парламентської більшості? Підозрюю, що в них просто це не в фокусі. От їм просто ніхто не пояснив. Я знаю точно, що там є достатня кількість людей всередині «Слуги народу», всередині інших фракцій, які готові про це говорити, вони про це знають, і це точно в якийсь момент постане. Але для цього теж треба штовхати і з точки зору медіа, і з точки зору Меджліса, наприклад, і з точки зору інших політичних сил, які могли би цю всю історію рухати.